Цей розділ призначений для короткого огляду основних елементів синтаксису Markdown. Єдина відмінність від звичайного Markdown на цьому етапі полягає в тому, що ви можете визначити мета-інформацію, таку як автор, мова, голос тощо у HTML-коментарі на початку кожного документа. Більш детально всі ці елементи ми опишемо в розділі «Макроси». Усі вони макрос починаються з одного слова, після якого ставиться двокрапка. Якщо вам потрібно більше місця, наприклад, for comment або link, ви можете використовувати кілька рядків, але кожен наступний рядок має починатися з відступу. Мета-інформація з вашого документа пізніше відображається в розділі інформації, а також у домашньому розділі. Якщо ви вже знаєте Markdown, то можете пропустити більшість вмісту цього розділу. Однак є деякі незначні відмінності, які будуть позначені зірочкою в назві розділу. A course is structured as any other Markdown document with... Курс структурований як будь-який інший документ Markdown з початковими хештегами. При цьому кількість хештегів використовується для визначення ієрархії вашого документа. Кожен розділ представлений окремо. На відміну від більшості аналізаторів Markdown, LeaScript застосовує двоетапний підхід. Розділи спочатку аналізуються. А це означає, що синтаксичний аналізатор шукає шаблони, як показано нижче. Розбір вмісту розділу займає досить багато часу. Тому вміст розділу аналізується лише в тому випадку, якщо цей конкретний розділ має бути показаний користувачеві. Однак це відбувається лише при першому появі. Потім отримане представлення відновлюється з локального кешу. Як згадувалося раніше, препроцесор шукає шаблони решітка-решітка, хедер на початку рядка, щоб ідентифікувати розділи. Однак можуть бути випадки, коли на одному слайді потрібно мати кілька різних розділів з різними заголовками. Семантичний HTML може допомогти нам упоратися з цим, особливо 2 теги HTML5 Section і Article. LeaScript ідентифікує ці HTML-теги та вміст таким чином, що вміст всередині не може використовуватися як роздільник. Якщо ви використовуєте ці два семантичні теги, ваш вміст групується семантично правильно, що покращує читабельність. Якщо використовуються програми зчитування з екрана або навігація з клавіатури. Коли використовувати який тег, може бути філософським питанням. Можна сказати, якщо ви просто хочете структурувати свій вміст за допомогою різних підзаголовків, використовуйте. Якщо ваш вміст являє собою самостійний документ, використовуйте. Однак візуально представлений результат буде таким самим. Так що ви також можете використовувати для структурування свого вмісту. Termite some cases where you want. Можуть бути випадки, коли потрібно швидко додати додаткові заголовки. Для цього ми застосовуємо наступний синтаксис із підкресленням знаків рівності або тире, крапка. У загальному Markdown цей альтернативний синтаксис застосовується для визначення заголовків рівня 1. І рівня 2. Ми використовуємо його для створення заголовків, які знаходяться на 1 дорівнює або 2 рівні нижче основного заголовка. Однак ці підрозділи не будуть частиною змісту. І оскільки їх тлумачення дещо відрізняється від загального Markdown, вам слід використовувати метод, представлений у попередньому розділі. How would you say? Якби ви відокремили абзаци або інші елементи змісту один від одного. Якщо у вас є лише друкарська машинка. Найпростіший спосіб – це просторове розділення, а в Markdown це робиться за допомогою порожнього рядка. Таким чином, всякий раз, коли у вас є блоки, такі як абзаци, перерахування або таблиці, звичайною практикою є розділяти їх за допомогою нового рядка. Це полегшує вам редагування та структурування курсу, а також запобігає надмірній роботі перекладача. Як підсвічування тексту працює в текстовому файлі, а отже і в абзаці. Що ж, Markdown визначає деякі основні символи,
які можна використовувати для оточування слова або набору слів. Ми спробували використати стиль Markdown з ароматом GitHub для простого форматування. Тому просто використовуйте кілька зірочок або підкреслення, щоб позначити певні частини тексту. Ми визначаємо деякі доповнення до загального Markdown, такі як підкреслення та верхній індекс, які можна визначити за допомогою такого синтаксису. As you can see from the examples, you can... Як видно з прикладів, ви можете вільно комбінувати та вкладати всі елементи. Якщо ви хочете використовувати зірочки, хештеги або інші елементи синтаксису у своєму документі, не застосовуючи їх функціональні можливості, ви можете екранувати або іншими словами вказати їх початковою зворотною косою рискою. Якщо ви хочете уникнути зворотної косої риски, вам доведеться написати дві наступні зворотні похили риси, але вам не потрібно його використовувати. Якщо в рядку є лише одна зірочка, це буде інтерпретовано як один символ. Таким чином, вам доведеться застосовувати цей вид втечі лише для запобігання непорозумінь між вами та перекладачем. Одне, чого ми пропустили в стандартному Markdown, це реалізація для стрілок. Дослівний текст показує, як стрілки визначаються в нашій реалізації Markdown з результатом праворуч. Але ви також можете використовувати деякі базові смайли. Ми спробуємо розширити цю часткову підтримку в майбутньому. Однак, оскільки LiaScript приймає Unicode, ви також можете копіювати та вставляти будь-які символи, включаючи емодзі. Існує два способи додавання посилань до документа Markdown. Безпосередньо вставляючи URL-адресу або ви можете назвати її. Як показано в листингу 2. Кома. Застосовуючи типові дужки та позначення в дужках. Необов'язкова інформація береться в подвійні лапки на кінець URL-адреси. Ця необов'язкова інформація використовується як атрибут заголовка. І вона відображається, коли користувач наводить мишею на посилання. LiaScript має розширене посилання для попереднього перегляду, яке завантажить віддалений курс і проаналізує метаінформацію, таку як назва, версія, коментар, логотип. Електронна пошта теги сформує ваш основний HTML-коментар у верхній частині вашого документа. Для цього вам потрібно буде використовувати прев'ю Lia як назву вашого посилання, за яким слідує необроблена URL-адреса вашого документа курсу. Ви також можете використовувати цю техніку для створення попереднього перегляду інших курсів на вашому особистому веб-сайті або для інших проєктів GitHub, як описано в розділі «Проекти». Для отримання додаткової інформації перейдіть за посиланням. Іноді може знадобитися як посилання, так і його візуальне представлення у вигляді QR-коду. Як і для попереднього перегляду, ви просто називаєте своє посилання крекод. Ви можете додати до свого посилання додаткову інформацію, додавши назву. Markdown також дозволяється в заголовку посилання. У разі зображення або медіа посилання заголовок буде використовуватися як підзаголовок і відповідно відображатиметься. Зображення визначаються так само, як і посилання, але вони позначаються знаком оклику. Ім'я посилання або альтернативний текст не витрачається даремно, оскільки він більше не відображається. Натомість він відображається, якщо зображення не може бути завантажено з якихось причин, і його використовують програми зчитування з екрана, щоб дати людям із вадами зору підказку про те, що буде видно на зображенні. Тому, будь ласка, не залишайте його порожнім. URL-адреса може бути як відносною до вашого документа Markdown, так і абсолютною, що означає, що вона вказує на зовнішній ресурс. Необов'язковий заголовок у LiaScript використовується не лише як атрибут title,
Він використовується як справжній підзаголовок для всіх медіапосилань. Зауважте, що LiaScript достатньо розумний, щоб масштабувати ваші зображення до оптимального розміру. Якщо ваше зображення менше поточної максимальної застосовної ширини, воно відображатиметься у повному розмірі. Якщо він більший, його масштабують, щоб відповідати ширині, а також висоті. Ви можете далі клацнути всі зображення, щоб відкрити їх як модальні. Якщо зображення досить велике, наприклад, картина Леонардо, ви також можете збільшити та переглянути його, наводячи курсор миші або великого пальця. Крім того, якщо ви починаєте абзац із зображенням, LiaScript очікує, що це буде плаваючий об'єкт, який зображується з максимальним розміром 50% вашого порту перегляду, якщо він не менше цього. Якби ви інтерпретували абзац повний зображень, ми думали, що єдиним розумним зображенням цього може бути галерея. І нам подобається ця ідея. Крапка. Крапка. Ви можете натиснути на кожне зображення та переглянути його також за допомогою функції масштабування. Якщо знак оклику вказує на візуальний вміст, чому б не використати знак питання для позначення аудіального вмісту? Відкрита кругла дужка. З нашої точки зору це нагадує вухо. Закрита кругла дужка. Все схоже на зображення, а URL-адреси можуть бути як відносними, так і абсолютними. Крім того, ви також можете безпосередньо посилатися на музику з веб-сайту SoundCloud або з Music. YouTube. Пов'язана пісня буде автоматично вставлена для вас. Зображення позначаються початковим знаком оклику перед посиланням. Аудіо – початковим знаком питання. А фільми складаються із зображення та звуку, тому ви поєднуєте обидва знаки. Знак питання. Крапка. Визначення ресурсів таким чином показує принаймні посилання правильно в інших аналізаторах Markdown. Або на GitHub. Існує вбудована підтримка для YouTube. Vimeo. PeerTube. Dailymotion і TeacherTube. Що означає, що вам потрібно лише додати посилання і ресурс буде вставлено належним чином. Якщо вам потрібен більший контроль над своїм відео, наприклад, автовідтворення, вимкнення звуку, час початку, а також розмір і кольори, ви також можете застосувати користувацькі правила стилю, то вам слід переглянути наступний розділ. Якщо ви хочете вставити щось інше з іншого веб-сайту, спробуйте синтаксис посилання з двома початковими знаками питання. Це означає, що LiaScript намагатиметься використовувати службу OEmbed, яку пропонують декілька веб-сайтів. Якщо це вдасться, буде вбудовано лише певну частину. Якщо це не вдасться, LiaScript принаймні спробує вбудувати веб-сайт через файл IRAM. Те, що ви бачили раніше із зображеннями, також можливо з будь-яким мультимедійним посиланням. Просто помістіть все в один абзац, і LiaScript автоматично створить для вас галерею.